треба для себе розуміти і допустити ту думку, що інша людина може хотіти іншого, не того самого, що ви хочете, навіть якщо ви в системі, наприклад, сім'я, і у вас вже побудовані стосунки. Допустити, що інша людина хоче по-іншому, і вміти почути цю теж думку. Не тільки я, у мене є, а що інша людина хоче, або як вона взагалі це. І знову ж таки, дивіться, це ж історія про вміння комунікувати і вміння йти на зустріч один до одного проти якоїсь задачі, проти якоїсь ситуації чи там проблеми, яка виникає.